Привіт, мене звати Оля Гердега, і у мене рак. На жаль, лікарі нас не готують до того, що з тобою буде відбуватися якраз під час лікування. Це був жовтень 2015 року. Після сори на роботі я не могла зробити повноцінний ковток повітря. На жаль, лікарі не знали, що зі мною, і направляли мене від лікаря до лікаря. Звісно, діагноз мені поставили після флюорографії – саркоїдоз. Та для підтвердження цього діагнозу так нічого і не зробили. Проходили місяці, а мені ставало все гірше. Дійшло вже до того, що я не могла спокійно лежати. Відчувала неймовірну біль в спині, і для того, щоб встати з ліжка, мені приходилося викочуватися звідти. Коли я нарешті зробила МРТ, вже там мені сказали, що мені потрібно їхати в Київ, адже в Чернівцях мені ніхто не зможе допомогти. В мене виявили рак – неходжкінська Б-клітинна дифузна лімфома. Це агресивний вид раку, і він досить швидко розповсюджується по організму. Почути такий діагноз, як рак, звісно, не те, що ти хочеш від життя. Це змінило абсолютно все. Всі мої познання були якраз з фільмів, де людей нудило, і потім вони одягали або хустинку, або перуку. Можливо, чи лікарі не мають часу, можливо, бажання, але я рахую, що повідомити людину про те, що прийдеться їй проходити, це досить важливий етап. Я веду свій такий щоденник в Інстаграмі, де розповідаю про те, що потрібно боротися з посмішкою. Звичайно, важко, болісно. Мало хто дійсно знає, що насправді проходити під час хіміотерапії. Саме, можливо, своїм прикладом хочеться показати іншим, що здаватися не потрібно в будь-якій ситуації. Потрібно рухатися далі з бойовим настроєм, з посмішкою і вірити в свою перемогу. Так, стрілки рівно намалювала, чи ні? Як я захворіла, я мріяла подорожувати. Прогулятися вуличками Риму, побувати в Празі. Наразі я пройшла вже 17 хіміотерапій. На жаль, це не завершення мого шляху. З останніх моїх обстежень під КТ в мене нове утворення в легенях, так як всі препарати, які вже є, можна сказати, мені не допомагають. Потрібно їхати за кордон. Але зараз постало таке питання про закордон, і ці суми мене жахливо лякають. Я, чесно кажучи, не знаю, де взяти зараз гроші на обстеження. Часу втрачати не можна. І потрібно діяти. Саме тому я вирішила знімати свій влог на Ютубі, щоб більше розповідати про своє захворювання, про свої етапи лікування. Тому що розумію, що нас багато, тих, хто лікується, і в кожного свої помилки, свої історії. І, можливо, саме моя історія комусь допоможе в подальшому лікуванні. Можливо, когось надихне ходити без перуки по вулиці, не соромитися себе, адже це не заразна якась хвороба, не передається через дотик, через поцілунки. Цих людей не потрібно лякатися. Потрібно допомогти морально, підтримати і навіть під час хіміотерапії відволікати. Відвести в кіно, коли, звісно, це можливо. Піти прогулятися вулицями. І просто посміхатися життю. Через те, що вихворіти, не потрібно закриватися в собі. Для мене, можливо, це був такий собі пінок для того, щоб я побачила життя з іншої сторони. Я побачила хороших людей, які безкорисливо допомагають. Я зустріла дуже велику кількість вже таких друзів, без яких просто не уявляю зараз свого життя. Я вирішила більш детально розповідати про своє захворювання, тому підписуйтеся на мій канал, де я буду більш детально вже щось розповідати. Пишіть коментарі, і я залюбки відповім на кожне ваше запитання.